Друге мінування мосту метро. Столична поліція отримала повідомлення від невідомого чоловіка, що він має вибухівку і хоче підірвати себе та міст. Рух поїздів одразу зупинили. Людей попросили покинути вагони. З технічних причин червона лінія працює від станції Академмістечко до станції Хрещатик та від станції Лісова до станції Дарниця. Очевидці події почали одразу знімати все на відео та викладати у соцмережі. Таке дійсно на мосту виявився чоловік із пакетом в руках. Вот минер. Возле него уже кто-то находится. Подплыли катера, вот полиция. Не тільки поліція, до мосту також з'їхалися вибухотехніки, спецпідрозділи, пожежні, швидка. Свідки кажуть, що чоловік не поводив себе агресивно, ходив мостом із пакетом, із якого стирчав шнур. Очевидці висунули версію, що це приєднаний пульт до вибухівки. Тим часом, поки всі з затумуванням подиху спостерігали за розгортанням подій в онлайн-режимі, Антон Геращенко повідомив, що до мінера поїхав начальник столичної поліції Андрій Крищенко. Я був з ним на зв'язку 10 хвилин тому, він вже вів особисто перемовини з цією людиною. Поліція оголосила спецоперацію. Місто оточили з усіх сторін, перекрили повністю рух транспорту. Із мінером почали перемовини психологи. Їм чоловік ніяких вимог не висував. Потім з ним почав говорити Крищенко. Утім, жодних ультиматумів чи погроз також не було. Урешті-решт мінера вдалося затримати. Подробиці Андрій Крищенко розповів на місці. Коли була слушна нагода, спрацював спеціальний підрозділ. З нього був якийсь балон, від кого йшли провода, і в руці в нього був пульт управління. Вміст це був муляж, там знаходилась земля. Він мешканець, прописаний в Києво-Святошинському районі, Вишневе, 88-го року народження. В нього є два адміністративних, дрібних адміністративних правопорушення. Нічого кримінального за ним не було. Затриманого чоловіка доставили до районного управління. Туди ж викликали на всякий випадок медиків та бригаду психіатричної допомоги. Також Андрій Крищенко пояснив, що мінера будуть перевіряти, чи не був він під діями алкоголю або наркотиків. Нагадаємо, 18 вересня 2019 року на мосту метро у Києві також погрожував підірватись чоловік. Кілька разів стріляв у повітря. Порушником виявився 42-річний кримчанин Олексій Балько. Виявилось, він хотів привернути до себе увагу. Вибухівки при собі не мав.